Першу та другу сходинку зайняли Харків та Вінниця. Третє місце посіли Львів і Тернопіль. Хмельницький же серед обласних центрів у рейтингу найкращих міст для життя зайняв 7 місце. Більшість містян найвище оцінила стан тротуарів та розвиток промзон. Однак пересічні хмельничани, з якими нам вдалося поспілкуватися, додають, пішохідні доріжки потребують подальшого удосконалення. Там зробили, а тут немає нічого хорошого. З тої сторони зробили, а тут ще не дуже. Ну, нормально поки. Не завжди рівно. В подвір'ях, за центром міста. Останнім часом, наскільки вони покращилися, що це було? Якщо вони знімають більш-менш нормальну дорогу і ложать плитку, я вважаю це неправильним, нецільовим призначенням коштів. Також хмельничани цінують, що комунальники старанно прибирають місто. Але, помічають люди, це насамперед стосується центру Хмельницького. Задовільняє, що порівнюючи з іншими містами, що досить чисто прибране місто. Знову ж таки, це більше стосується, напевно, центральної частини міста, ніж околиць. Центр міста, тому що тут завжди чисто. Прибирається дорога, дійсно прибирається дорога. Загалом хмельничани кажуть, що роботою комунальників більш-менш задоволені. Проте радять їм звернути особливу увагу на таке. Дороги, тому що дороги ужасні. Ні проїхати, ні пройти. Мусорки, мусора кругом. Особенно в таких вот, еще в центре более-менее, туда чуть-чуть на окраины, то там мусорки переполнены. Коммунальные службы. В общем-то, работают они нормально. Но есть проблемы, как и везде, как и у всех, конечно. Ну, скорее, мне кажется, это не от коммунальщиков зависит, а от бюджетных денег. Порядок на вулицях – це чистота, як ви самі можете, мабуть, помітити. Це стосується наших, мабуть, людей, вони не дуже охайні, кидають сміття, де попало, і, в принципі, звісно, більше урн для сміття бажано, щоб було. Ну, щоб більше відповідальніше ставилися до своєї роботи, прислухалися до людей, чого потрібно людям, а не те, що вони думають, що вони роблять правильно. Ну, вони роблять зовсім неправильно, потрібно більше прислухатися до людей, а не до тих дядьків, які мають багато грошей. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.